Нова певною мірою команда мера Олександра Сінкевича розпочала свою роботу через рік після виборів. Новий склад виконкому Миколаївської міськради затверджували 15 грудня 2016 року. Пакетно, не називаючи імен, такий варіант розвитку подій підтримали представники самопомочі «Опоблоку». А от фракції БПП і «Наш край» залишилися без своїх представників. Їх просто прибрали з переліку кандидатів, яких очільник міста вибирав самостійно. Персональний склад виконкому не озвучували упродовж сесії. Його навіть не публікували в проєктах рішень на сайті міськради, як того вимагає закон. Депутатам просто роздали проєкти рішень «Наш край», як і обіцяв, не голосував. Проти були Олена Кісільова з БПП і глава фракції «Наш край» Олег Крісенко. Екс-голова фракції «Самопоміч» Сергій Ісаков не голосував також. Утрималися Євген Римар від БПП і Тетяна Суслова від «Самопомочі». Зрештою, затвердження кількісного складу пішло легко. За проголосували 44 депутати. Виконком розширили до 21 людини проти 17 за попередніх мерів. Але хто є цими персоналіями? У проєктах рішень сесії на сайті міськради про них нічого не було вказано. Список нового складу міськвиконкому, за який так злагоджено голосували «Самопоміч» та «Опоблок», оприлюднили вже ввечері. За старої гвардії залишилися віце-мери Юрій Степанець, Валентина Бондаренко, Євген Шевченко та Валентин Гайдаржи. Новими обличчями стали радник мера Андрій Єрмолаєв, який активно бореться з незаконною рекламою і будками. Ще одне крісло за екс-технічним директором компанії «Дикий сад» активістом Дмитром Канарським. Пройшли у виконком одразу два екс-кандидати в депутати міськради від «Опоблоку» – підприємці Сергій Станішевський і екс-комуніст, депутат міськради минулого скликання Олександр Трифонов. Примітно, що на сайті ЦВК він значиться як безпартійний, хоча раніше був членом КПУ. Серед заступників мера з'явились одіозні новачки, наприклад, Олександр Дедіверін. Киянин – співробітник КП «Київпастранс». З 2013 до 2014 року обіймав посади заступника директора департаменту державних закупівель та поставок матеріальних ресурсів Міністерства оборони України. Крім того, Дедіверін працював в РНБО, ДСНС України і в Івано-Франківській облдержадміністрації. Андрій Дедіверін був помічником народного депутата Нестора Шуфрича, партія регіонів, а сьогодні «Опоблок». Журналістка Анна Бабінець у серпні 2014-го заявила, що Андрій Дедіверін, який в той час виконував обов'язки директора департаменту держзакупівель Міністерства оборони, винуватий в смерті і пораненні як мінімум 67 українських військових, для яких закупили неякісні бронежилети. Антон Турупалов, родом з Донецька, закінчив Львівську політехніку. 5 років займався бізнесом, телекомунікації, банківський сектор, агробізнес, після чого сконцентрувався на державній службі. Працював на сході країни. Після початку бойових дій переїхав до столиці. У Верховній Раді був помічником депутата від «Самопомочі». Потім за конкурсом потрапив в команду Саакашвілі і очолив Іванівську райдержадміністрацію Одеської області. І ще один новачок в міськвиконкомі, але не в миколаївському політикумі – опоблоковець Олександр Омельчук, який приступив до виконання повноважень після складання депутатського мандату. До слова, в квітні 2014 року, будучи депутатом Миколаївської міськради, Олександр Омельчук очолював міську організацію партії регіонів. Ще один новачок – керівник справами виконкому Вадим Степаненко. Ровесник мера, місцевий, народився в Доманівці. За освітою – фінансист. За його словами, пройшов шлях від економіста до заступника директора регіонального банку з іноземними інвестиціями. Партійна приналежність невідома. Ще двома членами виконкому стали почесний громадянин Миколаєва Сергій Пруткий і відомий гучними справами адвокат Володимир Тимошин. Варто додати, що обидва вже були членами виконкому. Кандидатуру ще одного заступника мера Мкритич Мкритичана, колишнього начальника управління комунальної власності сусіднього Херсону, депутати затвердили пізніше, 23 лютого 2017-го. І це далеко не вся команда мера Сінкевича. 28 лютого 2016-го на сесії міськради депутати після тривалих дебатів проголосували за створення Агенції розвитку Миколаєва. Воно стало можливим після того, як місто виграло на це грант у розмірі майже 500 000 гривень у посольства Канади. Такі агенції не унікальні для України, вони вже існують у Львові, Вінниці, Житомирі, але навряд чи якесь з них привертало стільки уваги громадськості і ЗМІ. Для прикладу, зарплата директора Агенції розвитку Миколаєва у 2 рази вища, ніж у керівника департаменту енергоефективності. Взагалі, заробітна плата співробітників агенції викликала окреме обговорення. В грудні 2016 року працівники, які активно розвивають Миколаїв, отримали від 24 до 80 тисяч гривень. На порталі «Єдата» значиться, що за 3 місяці роботи за виконання договору підряда по 12 тисяч гривень від агенції отримали Анастасія Валентинівна Гайдаржи та Анастасія Олегівна Крисенко. Також
Також було витрачено 37 тисяч гривень на канцелярію і 49 тисяч на ремонт приміщення, яке агенція орендує за 1 гривню. А розробка нового інвестиційного паспорту міста коштувала миколаївцям 44 тисячі доларів. Між іншим, більшість транзакцій агенції відбулись саме наприкінці минулого року. На 2017-й фінансування агенції розвитку планували збільшити, виділивши з міського бюджету 1,5 мільйони гривень. Таким чином, заробітна плата співробітників мала б зрости до 22 тисяч на місяць. Про це стало відомо з проекту бюджету міста, опублікованого на офіційному сайті міськради. От тільки незрозуміло, які неоцінені послуги виконують працівники агенції розвитку Миколаєва за такі кошти. Отже, Олександре Федоровичу, потік запитань не зменшується. Будь ласка, 2 хвилини на те, щоб прокоментувати цей сюжет, а потім знову бліц. По-перше, я хотів би сказати, що дуже багато з того, що сьогодні тут прозвучало в цьому короткому сюжеті, не є правдою. Починаючи з того, що Андрій Дем'янович Дадівірін там винен в смерті людей, яким він закупив неякісні бронежилети, окрім якоїсь там журналістки, яка себе називає журналісткою, і не будь-яких підтверджених фактів, крім того, не співпадає одне, що до того, як там закупалися ці питання, Дадівірін вже не працював в Міністерстві оборони. Там трошки не співпадають дати. Але про це забули сказати. Інше про це, що миколаївцям коштував цей інвестиційний паспорт. Оцей інвестиційний паспорт миколаївцям не коштував ані копійки. За це запротив американський фонд, який надав нам допомогу в якості грантових коштів. Стосовно людей, які працюють в агенції розвитку. Це люди, які там не працюють, це люди-контрактери. Гроші, які отримали ці люди, це гроші, які були виділені не державними організаціями, які профінансували агенцію, а ці люди працювали на проєкт. Більш того, ці проєкти контролюються цими людьми як небюджетні кошти. Більш того, нещодавно за ініціативою одного з народних депутатів Держаудитслужба, бивша КРУ, перевірила діяльність агенції, і найближчим часом, я сподіваюся, ми побачимо, вони вже перевірили, вони вже надали інформацію, я думаю, що найближчим часом директор агенції вийде з інформацією по результатам цієї перевірки. Стосовно, які неоцінені там послуги агенція надавала місту Миколаєву, ну, насправді, оце, мені здається, оце, знаєте, як то кажуть, немає пророків в своєму отечестві. Оце є визнання для мене. Якщо Business Ukraine пише про Миколаїв і робить, як то кажуть, ставить до прикладу Миколаїв, як чи не єдине місто в Україні, яке розробило свої інвестиційні паспорти, залучає інвестиції. Стосовно зарплати, ну я завжди кажу, що зарплата міського голови сьогодні є на рівні зарплати третьокурсника студента, який працює QA Quality Assurance інженером в IT-компанії. Але я на зарплату йшов працювати. Тому зарплата там в 500 доларів і в 1000 доларів для спеціаліста, який є експертом в інвестиційній сфері, в сфері надання консультативних послуг, це є нормально. Наприклад, я коли був бізнесменом, я оцінював свою консультацію в 100 доларів на годину. Тобто, якщо ви не хотіли б, і на сьогодні, якщо ви хочете, щоб я надав вам консультацію в IT-сфері, в сфері створення IT-бізнесу і так далі, будь ласка, я можу це зробити в позаробочий час, проконсультувати вас і потім ці кошти внести в декларацію про свої там. Дякую.